Вітаю, друзі, а також усі інші. В нас сьогодні 20 жовтня, і це 970-та доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Як і завжди на Obos.ua, кожної неділі, а сьогодні неділя, ми продовжуємо рубрику «Зведення за тиждень». Що відбувалося в зоні бойових дій протягом цього тижня і які тенденції слід очікувати на наступному. На цьому тижні хотів би розпочати з ситуації, яка має розвиток на Лимано-Куп'янській 8. Справа у тому, що саме тут максимально активізувалися групи військ «Захід», а також залишки групи військ «Центр». Як відомо, значна частина групи військ «Центр» знаходиться зараз саме на Покровсько-Курахівському напрямку. Ну, не значна, а найбільш боєздатна. Але все ж таки спочатку саме з півночі Харківщини, де більш позитивних новин. Сили оборони України продовжують відновлювати контроль над північною частиною Харківщини. Нещодавно це відбулося в напрямку Липці-Глибоке. І, в принципі, російські окупанти, вони як не мали можливості, так і не мають розвити свій, ну, називаємо це так, не успіх, а свій епічний прорив на 5-7 кілометрів вглиб півночі Харківщини. Але, окрім всього іншого, в зоні біля Глибокого, в районі такого собі села, як Журавлівка, почали відбуватися якісь дуже цікаві події. Згідно з інформацією, яку надають переважно саме російські окупаційні майданчики, Журавлівка не знаходиться під контролем російських військ. Під контролем яких? Ну, як вони заявляють, нібито українських. Цілком можливо, не знаємо, можливо, так воно і є. Тим більше, що вона знаходиться майже на кордоні з Україною, і це, ну, було б, я думаю, нелогічно, якби ця сіра зона не перейшла б під контроль Сил оборони України. Але найголовніше не це. Найголовніше те, що біля Журавлівки знаходиться Стрілече, окуповане село російськими окупантами. І фактично між цими двома селами, ну, скажімо так, 3 кілометри відстані. Навіть, в принципі, я б сказав би, що менше. Але, тим не менш, у той час, як українське Стрілече окуповане російськими окупантами, російська Журавлівка перейшла під контроль Сил оборони України. Ну, тобто, не всюди присутнє білгородське угруповання, яке здатне контролювати саме кордон. А Журавлівка – це між тим село, яке знаходиться фактично біля основної траси на Білгород. Ну, тому це багато про що говорить. Росіяни не можуть, продовжують навіть, скажімо так, не контролювати свою власну територію. Навіть там, де в них одна з найбільш угруповань білгородська. Лимано-Куп'янська вісь. У чому тут загроза? Справа у тому, що окрім розширення зони контролю російськими окупантами, просування від Піщаного до Колісниківки і Кругляківки, виникла ще одна серйозна проблема. Російські окупанти значно пожвавились по лінії Торське-Ямполівка-Терні-Невське. І якщо про Макіївку, частина якої була, ну, досить вже давно, декілька місяців під контролем російських окупантів, ми про це говорили, то от Невське – це, звісно, неприємна новина. Російські окупанти мали там просування, зараз розширюють зону контролю і намагаються фактично повністю закрити від Невського по лівому берегу річки Жеребець саме фланг і вийти на Макіївку. Окрім всього іншого, значно пожвавилися російські окупанти і південніше від Невського, Торське, Ямполівка, Терні. До речі, саме там, де Сили оборони України декілька місяців тому мали можливість покращити своє становище. Росіяни діють покроково, вони не мають по Лимано-Куп'янській вісі дедлайнів,
І тому їх дії більш, ну, назвемо це так, зважені, при цьому вони підсилені великою кількістю механізованої компоненти. І от це один з тих прикладів, коли багато говорили про загрозу для Борової, що може бути прорив на Борову, а насправді росіяни не змінили фактично своїм цілям. Тобто для них вихід на річку Жеребець, вихід на Лиманському напрямку на лінію Торській, Ямполів, Катерині залишаються пріоритетом. Так само, як і на Куп'янському напрямку, прорив на лівий берег річки Оскіл і рух, в принципі, далі на північ через Кишварівку на Куп'янсько-Вузловий і сам Куп'янськ. Тому прогноз наступний. Росіяни продовжать цей рух, їх ніхто не жене спину, як я говорю. Вони там діють досить збалансовано. І у цьому якраз і загроза, яка може стати серйозною проблемою для Куп'янська вже до кінця цього року. Сіверський напрямок. Росіяни також тут пожвавили свої дії, особливо в районі Білогорівки, але якогось серйозного результату не мали. На цьому тижні російські окупанти також намагалися стабілізувати закріплені позиції по правому берегу каналу в районі Часового Яру. Вони намагаються зараз проводити бойові дії в районі Жовтневи. І фактично для них відкрилось таке вікно можливостей зайти в Часів Яр саме з півночі. Тобто вони будуть максимально використовувати цей напрямок для розширення своєї зони контролю і фактично будуть намагатися охоплювати Часів Яр з півночі. З півдня в них таких феноменальних успіхів зараз не спостерігається, хоча знову ж таки вони мають достатній ресурс, щоб значно підсилити ці дії. Часів Яр тримає оборону вже як рік, і росіяни вже не вперше виходили на правий берег по каналу, але погодні умови вносять свої корективи. Я про це постійно говорив і продовжую говорити. Погодні умови, вони мають серйозний вплив на наші можливості щодо оборони. Вони впливають не тільки на росіян, вони впливають і на нас. Тому питання, чи зупинять погодні умови російських окупантів, ні, не зупинять. На цьому тижні російські окупанти розширили зону контролю в районі Нью-Йорка, фактично вийшовши на його північні межі, а також вони мали просування в Турецьку, в самому Турецьку. І тут багато є заяв про те, що там майже б'ються вони там в центрі Турецька чи якусь частину Турецька зайняли. Давайте робити все ж таки відповідні такі висновки з того, що говорять, ну це таке собі, турецька агломерація, ось про що ми говоримо. Самий Турецьк – це окреме місто, навколо якого велика кількість сел та населених пунктів, які і є турецькою агломерацією. І дехто плутує саму турецьку агломерацію та кількість захоплених територій з самим Турецьким. По Турецьку зараз відбуваються основні бойові дії по вулиці Централі, а також на перехресті вже фактично з житловими кварталами, з житловою забудовою і промисловою зоною. Сам Турецьк, він набагато більший, аніж ось цей апендікс, про який дуже часто говорять в ЗМІ. В принципі, бої продовжуються, і для росіян, як я і казав, зараз настає більш складний період, оскільки вони повинні не тільки в міських умовах, а ще й в промисловій зоні відповідно вести бойові дії. Покровсько-Курахівський напрямок. Тут ми протягом цього тижня говорили про ситуацію, яка виникає, і вона не змінилася, як в районі Селидове, де поступово росіяни охоплюють населений пункт з півночі, зі сходу та з півдня, і будуть намагатися, і вже штурмують з трьох напрямків, щоб максимально збільшити тиск.
Але при цьому вони так і не вирішили питання досі з південним флангом квадрати Змайлівка, Гірник, Курахів, Казаряни, а також в районі Желаного Другого, тобто лівобережна Подічки Вовчої Кишені. Ну, це говорить в черговий раз, що у росіян нема достатньо ресурсу, щоб швидко вирішувати ці питання. У росіян нема достатньо ресурсу для того, щоб закривати ті дедлайни, які перед ними ставлять російське командування. Так, вони кидають максимум все, що в них є. Механізовану компоненту до чортів, там в них ці механізовані компоненти зараз використовуються, і це найбільш активна ділянка, де взагалі присутня російська техніка. Так само, як, до речі, і круговані авіаційні бомби взагалі на Курахово прилітають постійно. Але знову ж таки, це не той достатній потенціал, який їм потрібен для того, щоб швидко просуватися і глобально захоплювати ділянки та території. Отже, все це на сьогодні є найбільш активною зоною просування російських окупантів Покровсько-Курахівський напрямок. Максимальний тиск саме відбувається тут. І цей максимальний тиск представляє собою ну, таке досить поступове, покрокове, повільне просування, яким воно було і до того. Саме з цього і робимо відповідні висновки. Якихось критичних максимальних змін в тактиці або в можливостях ведення наступальних дій на найбільш активній своїй ділянці у російських окупантів не з'явилося. Оцінюємо ситуацію так, як вона є. Хоча, знову ж таки, повторюю, це максимально важка ділянка серед усіх інших. Максимально екстремально, як сказав би навіть так. Велика Новосілка на цьому тижні це є загрозливим напрямком, оскільки росіяни поновили спроби просування на Времівський напрямок. Через Прочистівку, Золотониву на Велику Новосілку, а також Старомайорського та Урожайного. Також в районі Приютного в них також відновилася активізація. Мета до кінця року закрити питання з поверненням під свій контроль тих територій, які російські окупанти втратили під час контрнаступу Сил оборони України влітку 2023-го. Тобто їх основна задача – це саме повернути ці території. Те ж саме стосується і Роботинського виступу, на який вони зараз намагаються тиснути. Тобто зараз інформація про те, що нібито готується наступ на Запоріжжя, вони зібрали там 100 тисяч мільйонів військ і будуть брати Запоріжжя, ні, вона не відповідає дійсності. Ми будемо спостерігати на Запорізькому плацдармі переважно по локаційні бої, по окремо взятим локаціям, і основна мета російських окупантів повернути під свій контроль до кінця року те, що вони втратили влітку 2023-го саме в Запорізькій області. І вже по результату цих здобутків можемо робити висновки, що буде відбуватися далі. Але знову ж таки, в 2025 році у росіян буде інша проблема, про яку я неодноразово говорив, і вона пов'язана саме з людським ресурсом. Вона пов'язана з людським ресурсом, і вона буде полягати в тому, що росіяни будуть переважно воювати саме людьми. І, звісно ж, не можу не згадати про Курську область. В Курській області, ну, в принципі, в Курській області росіяни, користуючись погодними умовами, намагаються контрнаступати. В них є, відповідно, по деяким локаціям просування. Але при цьому, я нагадаю, їх контрнаступ розпочався 10 вересня, зараз вже 20 жовтня, і більш ніж як місяць вони продовжують десь в районі Любимівки та Новоіванівки намагатися вибити сили оборони України. Якісь шедевральні результати від наступу угруповування кількісно перевищуючого 40 тисяч особового складу за підтримки авіації, артилерії і техніки. Ну, я б не сказав би, що це щось таке шедевральне. Тим більше вони на своїй території, здавалося, в Курську область, чого ж вони так повільно діють, не поспішають її звільняти.
Справа у тому, що навіть в складних погодних умовах Сили оборони України продовжують використовувати мобільні маневрену тактику ведення бойових дій. Мобільні групи продовжують виснажувати ворога і не дають їм можливості ворогу використати повноцінно як свою кількісну перевагу, так і перевагу в артилерії та авіації. Тому до кінця цього місяця росіяни, скоріш за все, будуть намагатися концентруватися в першу чергу на збільшенні кількості свого угруповання. Скоріш за все, до кінця цього місяця воно вже буде перевищувати 48 тисяч особового складу. І більш інтенсивні наступальні дії можуть бути сконцентровані в листопаді, коли також погодні умови будуть не найкращими для використання, ну, наприклад, колісної техніки або дронів, FPV-дронів, як основний засіб ураження з боку Сил оборони України. Але це буде в листопаді, побачимо, як там воно буде. Дякую, друзі, за увагу. На сьогодні зведення за тиждень я закінчую. Ситуація, як ви бачите, на лінії боєзіткнення по деяким ділянкам, вона інтенсифікувалась. З іншого боку, ми спостерігаємо, що на найбільш інтенсивних ділянках ведення бойових дій у росіян нема глобальних масштабних успіхів, які б можна було б назвати результатом підсилення їх можливостей та зростання їх потенціалу. Ні, такого не спостерігається. Тобто те, що ми спостерігали декілька місяців тому, воно продовжує залишатися на тому ж небезпечному постійному стагнуючому рівні. Але, знову ж таки, з цього і треба робити відповідні висновки як на тактичному, так і стратегічному рівні. Друзі, для підтримки цього відео закликаю поставити лайк, підписатися, натиснути дзвоника, розповсюджити, розшарити, репостнути по різним соціальним мережам, щоб підняти рейтинг цього відео в україномовному сегменті YouTube. А також нагадую, що ви можете в коментарях залишати не тільки свої думки і коментарі з того, що почули та побачили, а й ще залишати запитання до мене, на які я відповідаю кожної суботи. І на 10 найцікавіших запитань отримаєте кожної суботи відповідні відповіді. На сьогодні ще раз усім дякую і, як завжди, слава Україні, слава нації!